друзі, рада вітати вас в нашій студії. Час хвилюватись, і сьогодні ми з вами хвилюємось про захист трудових прав працівників під час відпусток. Наш контактний телефон 47 63 37. Якщо ви збираєтесь у відпустку, ви можете хвилюватись разом з нами. У нас сьогодні в гостях заступник директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Єльчіва. Я нагадую, що ми хвилюємось в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 63 37. Хвилюйтесь разом з нами. Оксана, доброго дня. Ради вітати вас в нашій студії. І, будь ласка, незважаючи на те, що літо підходить до кінця, але пора відпусток продовжується. І тому, звичайно, глядачів хвилює питання, якими нормативно-правовими актами регулюється питання надання відпусток. Дійсно, в цю спекотню пору всі думки працівників у тому, щоб трапити у відпустку. Тому дійсно важливим питанням є правильне надання цих відпусток, правильне оформлення надання цих відпусток. І, звичайно, саме в літню пору до Департаменту соціального захисту населення збільшується кількість звернень саме з питань захисту трудових прав під час надання щорічних основних відпусток, щорічних соціальних відпусток, інших видів відпусток. І все ж таки, якими актами регулюються ці питання. Так? То, по-перше, це стаття 45 Конституції України, яка надає право громадянам на відпустку, на відпочинок шляхом, в тому числі шляхом отримання права на відпустку. Також це передбачається таке право працівника в кодексі законів про працю України. Є окремий розділ, який визначає порядок, який визначає умови надання, термін надання. А також є закон України, спеціальний закон України про відпустки, в якому передбачається державні гарантії щодо надання такого права працівникам, визначається порядок надання відпусток, визначаються терміни відпусток, умови надання таких відпусток, передбачаються документи, які необхідно надавати для того, щоб отримати той чи інший вид відпустки. Ну і, звичайно, на локальному рівні, на кожному підприємстві, основі організації має бути колективний договор, якому так само на рівні підприємства, основи організації можуть бути визначені додаткові гарантії працівників щодо отримання такої відпустки, надання додаткових днів і, звичайно, передбачається термін надання відпустки, саме в який період буде конкретний працівник іти у відпустку, в графіку відпусток, який укладається на кожен рік і є додатком до колективного договору. Хочу звернути увагу наших шановних телеглядачів на той факт, що право на відпустку, реалізувати таке право можуть тільки ті громадяни, які працюють на умовах трудового договору. Ті громадяни, які працюють за умовами цивільно-правового договору, за договором підряду, наприклад, право на відпустку не мають, тому що цей договір не є трудовим і він є, підпадає під дію Цивільного кодексу України. Тобто право на відпустку прописане лише в трудовому договорі? Так, право працівників. Працівники мають право на відпустку тільки в разі, якщо вони перебувають у трудових відносинах. Тому питання легалізації зайнятості, воно є на даний час актуальним. І якщо громадянин хоче реалізувати своє право на відпустку, він повинен вимагати від роботодавця оформлення, офіційного оформлення трудових відносин. А в Конституції прописано, що кожен працівник має право на відпочинок. На відпочинок. На відпочинок. Тобто, якщо не складена угода, трудова угода, працівник все одно має право на відпустку, а чи це вже договір між ним і роботодавцем? Роботодавець, ну, знову ж таки, роботодавці і роботодавцем лише в тому випадку, якщо укладений трудовий договір. Якщо не укладено трудового договору, то роботодавець не є роботодавцем в тому значенні, якому передбачає Кодекс законів про працю. Тому питання про надання відпусток, воно якби залишається нереалізовано. Друзі, зверніть, будь ласка, увагу, якщо ви бажаєте піти у відпустку, у вас
просто повинна бути складено трудовий договір. І тоді, лише тоді ви маєте право на відпустку. Оксана, будь ласка, ми знаємо, що відпустки є різних видів, щорічні, наприклад, без збереження заробітної плати. А ще є соціальні відпустки. Ви зараз казали про це одне слово. А зараз, будь ласка, більше детальніше, які відпустки належать саме до соціальних відпусток? Так, дійсно, законом України про відпустки передбачається певний перелік спеціальних соціальних відпусток для окремих категорій громадян. Ну, зокрема, це відпустка в зв'язку з вагітністю та пологами, відпустка по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, відпустка у зв'язку з усиновленням дитини, а також додаткова відпустка працівникам, які мають дітей або дітей-інвалідів, неповнолітніх дітей-інвалідів з дитинства, підгрупи А першої групи. А що стосується відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами, то вона надається 70 днів до народження дитини і 56 після. Якщо якісь є певні ускладнення, то може бути продовжена до 70 днів. Що стосується відпустки для того, хто за дитину до досягнення неї трирічного віку, то це до 3 років. Що стосується відпустки в зв'язку з усиновленням, то це 56 днів, якщо це дві дитини, то може бути до 70 днів. І додаткові відпустки працівникам, які мають дітей, це 10 днів, а якщо є певні підстави, дві більші підстав для цього, то може бути продовжено до 17 днів. Це якщо людина має неповнолітню дитину, так? Так, якщо людина має двох або більше неповнолітніх дітей, наприклад, якщо одна з цих дітей є інвалідом. Угу. А, Оксана, будь ласка, про особливості надання відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Є якісь особливості цієї відпустки? Так, звичайно, в цій відпустці є особливості. Ну, зокрема, ця відпустка надається після закінчення відпустки в зв'язку з вагітністями і пологами. Така відпустка надається жінці, наприклад, яка народила таку дитину до 3 років, закінчується ця відпустка у останній день спливу цих 3 років, тобто в день народження цієї дитини. Тобто дитині виповнилось 3 роки, так, і цього дня це останній день наступного дня. З наступного дня після дня народження дитини вона повинна вийти на роботу. Також ця жінка, наприклад, або працівник. Чому я так кажу? Тому що право на таку відпустку має не тільки жінка, а може мати і батько цієї дитини, дід, бабуся, або не лише мати, а ще й тато. Так. Тобто ті особи, які дійсно доглядаються дитиною, вони мають право використовувати таку відпустку. От так, ця особа, яка буде використовувати таку відпустку, вона не обов'язково повинна перебувати 3 роки в цій відпустці, вона може вийти раніше. Також під час цієї відпустки вона може працювати на умовах неповного робочого дня або вдома. І якщо є таке бажання, жінка може продовжити строк цієї відпустки до 6 років, але треба звернути увагу наших телеглядачів, що до страхового стажу включається тільки той період відпустки, які є до 3 років. Те, що буде більше, ніж 3 років, з 3 до 6 років, то це вже не буде входити до страхового стажу. Також для Це вже новий закон, так? Раніше включалось до 6 років? Раніше включалось, на даний час включається тільки до 3 років. Тільки до 3 років. А для того, щоб продовжити таку відпустку до 6 років, необхідно надати роботодавцю медичний висновок, в якому буде зазначено про те, що необхідно дитина потребує догляду. От тому якби треба на це звернути увагу при продовженні цієї відпустки. Також однією з особливостей є те, що якщо дитина знаходиться на державному утриманні, то таким батькам така відпустка не надається. Не надається. Не надається. Якщо на державному утриманні, то. А скажіть, будь ласка, Оксана, страховий стаж зараховується в період вагітності і також під час родів, і потім, поки мати доглядає за дитиною до 3 років, він зберігається? Він зберігається до 3 років, страховий стаж враховується під час відпустки по вагітності і пологам, от плюс додається відпустка до 3 років, але вже, що буде більше ніж 3 роки, то той же період часу не зараховується страховий стаж. Проте місце зберігається роботи,
Все одне зберігається. Місце зберігається. За законом воно зберігається. За законом, за працівником, який перебуває в відпустці по догляду за дитиною, він зберігається. Але страховий стаж не страхового нараховується. Страхового стажу не нараховується. А, будь ласка, Оксана, наприклад, 3 роки дитині вже виповнилось, і її мати цієї дитини вийшла на роботу. Вона має право на додаткові відпустки? Якщо має, на які види додаткових відпусток вона має право? Має право на відпустку як жінка, яка має 2 дітей або більше до 15 років. Має право, якщо не дає Боже, одна з дитини інвалід, то має право на відпустку як дитина інваліда. Також, в принципі, є такі в неї вид соціальної відпустки, як відпустка по усиновленню. Тобто, якщо ви хтось з працівників усиновив дитину, він так само має право на таку відпустку. Також відпустка одинокій матері, відпустка батьку дитини, от, а також відпустка може бути надана батьку дитини, якщо є дитина інвалідна. Тобто не тільки матері, а може бути надана і батьку. Угу. Тобто, також звертаю увагу, що якщо, наприклад, є 2 і більше дітей, але один з них інвалід, або одна з дитин, дітей усиновлена, то така відпустка продовжується з 10 днів до 17 днів. З 10 до 17 днів – це днів. Додаткова відпустка, і вона відноситься до соціальної відпустки. Так? Тобто, загальним якби є такий термін, це 10 днів, але у разі наявності 2 або більше підстав, які передбачаються законом України про відпустку, саме от я такі, які саме перелічила, то продовжується до 17 днів. Також хочу ще звернути увагу на те, що соціальні відпустки, вони можуть надаватися працівникові в будь-який період календарного року, тобто немає ніякої прив'язки. Якщо, наприклад, щорічні відпустки, вони є прив'язані до графіку надання відпусток, то соціальна відпустка може бути надана в будь-який час календарного року. За бажанням працівника. А взагалі соціальні відпустки, вони мають строк давності? Соціальні відпустки, вони не мають строк давності. Ця відпустка може бути не використана, наприклад, в цьому році, може бути використана на наступному, або навіть якщо є декілька років поспіль вона не користувалась, вона може бути використана там через 2, через 3 роки. Такої якби поняття, як строку позовної давності, немає. Єдине, який є момент, що необхідно враховувати, що ця відпустка, соціальні відпустки на дітей, вони надаються до дітям до 15 років. Тому, якщо дитина стала старше 15 років, така відпустка вже не надається. Бувають такі випадки, коли, наприклад, але дитина... 15 років – це ще не неповноліття? Це не неповноліття, але в законі передбачається, що до 15 років. Угу. Що стосується дитини-інваліда, то до 18 років за загальними правилами, відповідно до закону України про охорону дитинства. Хочу наголосити, що бувають такі випадки, наприклад, що у дитини народження, наприклад, день народження в березні, а мати хоче взяти таку відпустку, наприклад, влітку. Да? То якщо дитині в березні виповнюється 15 років, то вже влітку вона не може взяти таку відпустку. Треба це враховувати. І, шановні телеглядачі, врахуйте це. І якщо у вас є така ситуація, то можете використати цю відпустку до дня народження дитини в цьому році, в якому виповнюється 15 років. Також ще такий момент, якщо, наприклад, дитині 15 років виповнилося в минулому році і не була використана ця відпустка, то можна в цьому році використати за попередній рік, тому що на період того року, який протікав, минулий, дитині ще не виповнилося 15 років. Але якщо та відпустка не була використана в тому році, так, якби вона накопичується і її можна використовувати. Тобто соціальні відпустки строка давності не мають. Оксана, будь ласка, є у нас, на жаль, але життя є життя, одинокі матері, які виховують дітей, і які документи, наприклад, жінка повинна надати роботодавцю до заяви для отримання відпустки на дітей, як одинока мати? На жаль, чинним законодавством не визначено чіткого переліку тих документів, які не необхідно отримати для того, щоб
які необхідно надати для роботодавцю для того, щоб отримати таку відпустку. Але виходячи із практики, виходячи із тих рекомендацій, які надає нам Міністерство соціальної політики України, то такими документами є, ну, по-перше, це довідка з управлінь соціального захисту населення про отримання державної соціальної допомоги як одинока мати. Тобто, якщо така довідка є, якщо жінка отримує таку допомогу в наших установах, то вона має право прийти до роботодавця і буде достатньо тільки цієї довідки. Якщо такої довідки немає, то і жінка при цьому є одинока мати, ну, наприклад, вона була розлучена з чоловіком, от, або чоловік помер, то підставами для надання такої відпустки є свідоцтво про смерть чоловіка або рішення суду про розірвання шлюбу. Також необхідно надати документи, які будуть підтверджувати той факт, що батько не приймає участі у вихованні дитини. Це може бути довідка зі школи, довідка з дитячого садку, довідка з ЖЕКу або з того місця, де проживає мати, і, ну, яке буде підтверджено про те, що батько не приймає участь у вихованні дитини. А якщо жінка, наприклад, вдруге вийшла заміж, вона має право на відпустку на дітей? Це цікаве питання, воно турбує наших громадян. Дійсно, якщо жінка вийшла заміж вдруге, наприклад, але її чоловік не усиновив дитину від першого шлюбу, то вона має право на отримання такої соціальної відпустки на першу дитину. Також, якщо, наприклад, жінка має дітей від особи, якою зареєстрована в шлюбі, але є в неї дитина від першого шлюбу, і вона, знову ж таки, не усиновлена її теперішнім другим чоловіком, так само вона має право отримати таку відпустку на цю дитину. Треба також звернути увагу, що має право отримати таку відпустку не тільки жінка, мати, так, а також і батько, який виховує дитину один, тому він так само має на це право. Тут права урівнюються і жінки, так, і чоловіка, так? Так. А чи несе роботодавець відповідальність за ненадання соціальної відпустки? Так, буває такі випадки? Бувають такі випадки, і такі випадки бувають часто, тому що, якщо ж, знову ж кажу про те, що щорічні відпустки, додаткові відпустки, з ними є трошки легше, то з соціальними відпустками виникають певні труднощі в тому, щоб їх надали роботодавці і в той час, коли потребують, просять цього працівники. Ні, ну, звичайно, щорічна відпустка – це цілком зрозуміло, але виявляється, що є і соціальні відпустки, так. Тут вже труднощі виникають. Тут же виникають певні труднощі, так, і дійсно роботодавець несе відповідальність за те, що він не надав таку відпустку. Це передбачається в кодексі законів про працю України, то така відповідальність роботодавця. І хочу звернути увагу ще роботодавців на те, що з 1 січня 2017 року значно збільшились штрафні санкції за такі порушення. За відмови, так? За відмови, так. Вони відчисляються від розміру мінімальної заробітної плати, тому дійсно це якби буде таким впливом, тяжким вважальним впливом на роботодавців, якщо вони не будуть дотримуватися чинного законодавства і надавати такі відпустки. Що стосується взагалі контролю та наглядом за роботодавцями, в тому числі в частині надання соціальних відпусток, то таким органом є Територіальне управління Держпраці в Україні. Інспектори з праці здійснюють перевірки правомірності надання таких відпусток або не надання, після чого складають акти, і з результатами цих актів можуть бути притягнені до відповідальності роботодавці, якщо вони не надали невчасно, не в тому розмірі, або там за попередні роки не надали відпустку, то таким чином вони можуть бути покарані і нести відповідальність. Тобто, якщо роботодавець відмовляє працівнику в соціальної відпустки, він несе відповідальність за це. Так. І ще хотілося б сказати, що, знову ж таки, звертаю увагу наших телеглядачів на те, що отримання права на відпустку дає тільки трудовий договір. Якщо трудового договору немає, договір підряду, то, на жаль, жодних важелів впливу на роботодавців немає. Вони просто відсутні, тому що цей договір підряду
маю на увазі, він регулюється цивільним кодексом, і ті важелі впливу, які вони є, вони передбачені трудовим законодавством. Це кодекс законів про працю, це закон України про відпустки, і саме трудовий договір, він є підставою для того, щоб працівник мав право вимагати такий... Не лише щорічну відпустку, а й соціальну. І соціальну відпустку, звичайно. Ну, взагалі, відпустку будь-якого виду. І тому легалізація, вона є запорукою успішності і захисту тих прав, які є, які мають працівники, які гарантовані державою. Оксана, будь ласка, скільки днів відпустки має взяти працівник для того, щоб отримати матеріальну допомогу на оздоровлення? Дякую за запитання. Це дійсно цікаве питання, яке турбує наших громадян. І дійсно не завжди чомусь представники кадрових служб, роботодавців правильно розуміють поняття надання матеріальної допомоги на оздоровлення. І дійсно, скільки людині необхідно взяти днів відпустки для того, щоб отримати цю матеріальну допомогу на оздоровлення. Треба сказати, що щорічна основна відпустка, вона може бути поділена на певні частки. Одна з частин щорічної відпустки повинно бути не менше, ніж 14 календарних днів. Але матеріальна допомога на оздоровлення, вона надається до будь-якої частини щорічної відпустки. Тому саме надання цієї матеріальної допомоги може бути і, наприклад, до меншої частини, ніж 14 календарних днів. Наприклад, людина може взяти 2 дні, 3 дні і отримати, має право отримати... І все одне має право отримати матеріальну допомогу на оздоровлення. А яким чином здійснюється підрахунок днів щорічної основної відпустки, якщо в період відпустки відзначається якесь свято, наприклад, День Незалежності? Це так само досить актуальне питання, тому що вже в нас в цьому місяці буде святковий день, і відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України, вихід п'ятниця 25 серпня, який слідує за 24 серпнем, буде вихідним днем. І цей вихідний день, відпрацювання цього вихідного дня, воно переноситься на 19 серпня. І відповідно до рекомендацій Міністерства соціальної політики України, відповідно до розпорядження такого Кабінету міністрів України, вони надають, як би мовити, такі рекомендації роботодавцям щодо перенесення, зміни графіку роботи і перенесення цього, якби, робочого дня на 19 серпня. Тому звертаю увагу, що якщо у людини припадає відпустка на 25 серпня, то 19 серпня вона повинна вийти на роботу все одно. Тому що це буде зміна графіку на підприємстві, це буде зміна в робочому часі, то треба це врахувати і використовувати. А якщо людина не знаходиться, верніше, за межами міста або області і не може вийти 19 серпня? Ні, ну я маю на увазі, що якщо в неї відпустка починається після 19 серпня, але попадає 25 число, попадає в цю відпустку, то вона повинна, якби, ну, вважають, як правило, що оскільки це вихідний день, не робочий день, то їй не потрібно за нього відпрацьовувати. Але... А взагалі, Оксана, святкові дні, якщо вони припадають на період відпустки, вони збільшують відпустку? Так, вони при відрахуванні терміну щорічних відпусток або інших видів відпусток, святкові і неробочі дні, вони якби враховуються і потім продовжуються на кількість днів, які підпадають відпустку на робочі дні. Угу. І, Оксана, будь ласка, в нас ще залишилось декілька хвилин, і я думаю, що ми встигнемо поговорити про те, у наших глядачів чимало питань щодо відпусток, щодо соціальних відпусток, які документи надавати, але все це забувається, погодьтесь, що воно забувається. І якщо виникають питання щодо відпусток, щодо соціальних відпусток, куди звертатися нашим глядачам безпосередньо, будь ласка? Шановні телеглядачі, хочу наголосити, що Департамент соціального захисту населення переїхав з 1 червня цього року, знаходиться за новою адресою, це Фалеєвська, 14. Будь ласка, приходьте, ми раді вас вітати, з вашим питанням будемо намагатися вам допомогти. І в нас працюють телефони гарячих ліній, телефон довіри, будь ласка, звертайтеся на них. Хочу сказати, що вони так само
само змінилися у зв'язку з переїздом. Значить, запишіть, будь ласка, телефон довіри 37 11 05. На цей телефон довіри ви можете зателефонувати з будь-якого питання, а також, якщо у вас є скарги на роботу наших установ соціального захисту населення, будь ласка, телефонуйте, ми вам будемо раді допомогти. Також у нас є телефон гарячої лінії 37 21 38. Ця гаряча лінія відповідає за питання на надання соціальних послуг. Є у нас гаряча лінія 37 21 37. На цьому телефоні вам допоможуть щодо надання державних соціальних допомог, пільг, субсидій, а також певних пенсійних питань. Можуть бути надані консультації з питань соціального захисту осіб, які приймали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, аварії. І 37 11 03 – це гаряча лінія з питань праці, зайнятості і інших питань, які стосуються захисту трудових прав. Оксана, спасибі вам, що ви хвилювались разом з нами. Друзі, спасибі вам, що ви так жваво хвилювались разом з нами. Сьогодні ми хвилювались про захист трудових прав працівників під час відпусток. Я думаю, що ви встигли записати телефони 37 11 05, 37 21 38, 37 21 37 і 37 11 03. Це телефони гарячої лінії і телефони довіри. У нас в студії була заступник директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Єльчієва. Якщо ви ще не були у відпустки, йдіть з Богом. Ну а зараз, друзі, не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.